Дитяча футбольна команда СК «Тятів» 2008-2009 років народження стала чемпіоном дитячо-юнацької футбольної ліги області. З перемогою юних чемпіонів привітав тятівський міський голова Іван Ковач. Каже, юні футболісти голосно заявили не лише про себе, а й про своє місто та громаду. Це для вас перша перемога, але ми впевнені, що це тільки перший крок. Запам'ятайте, дорогу долає йдучий. Ви зробили перший правильний крок до чемпіонства. Якщо на цьому шляху треба буде наша допомога, ми завжди будемо раді вам допомогти. Володарів Кубку області урочисто відзначили грамотами та подарунками від міського голови. Щирі слова вдячності звучали на адресу других батьків команди – тренерів. Вони доклали немало зусиль для того, аби їхні підопічні переграли суперників та очолили турнірну таблицю. Наставники збірної зізнаються, спочатку на першість не розраховували, але під час ігор упевненості у власних силах додалося. Чемпіонат він доволі тяжкий, бо там було 14 команд в групі. І потім плей-офф, одна четверта, одна друга і одна восьма. Ми зайняли перше місце в нашій групі і попали в четвірку найкращих. І потім четвірки найкращих ми вже грали півфінальні ігри, яку виграли Бронька Довгі 2-0. І в фіналі ми обіграли ДЮСШ Ужгород 2-1. У складі команди не лише юнаки з Тячева, а й з сіл громади. Тренери кажуть, у місті є вся необхідна інфраструктура для розвитку дитячого футболу. Отже, як і доросла, так і дитячі команди надалі лише вдосконалюватимуть спортивну майстерність. Крім того, відчувають підтримку з боку міської влади, батьків та меценатів. Завдяки тому, що в нас з'явилися нові тренери, ми правильно сформували і підхід і задуми, які і цілі, які ми поклали, і правильну роботу налагодили в цьому напрямку. Величезна робота лягла на тренерів. Їх два – це Павло Оржаковський і Бабич Андріан, які щоденно працюють по календарю і графіку тренувань з діточками. І ця робота врешті-врешт досягла найвищої мети, яка клалася перед командою. І дуже вдячність в першу чергу тренерам і дітям за їхнє бажання і натхнення, яке вони проявили. В СК «Тячів» додають, немалий внесок у перемогу зробили й батьки, які всіляко підтримують своїх майбутніх Роналду та Мессі. Надалі у команді планують подальше формування вікових груп для участі у змаганнях дитячої юнацької футбольної ліги. Наступного року сподіваються повторити цьогорічний успіх та виходити на змагання за межі області. Таким чином юні чемпіони вже готуються до міжнародного дитячого футбольного турніру «Одеса Кап», який відбудеться у липні.